Привіт, Україно! Доброго ранку всім, хто зараз з нами. Сьогодні незвичайний день. Ми вже думаємо про новорічні свята. Отже, давайте підготуємося і зробимо новорічні прикраси сьогодні. А з психологом ми піднімемо питання про виховання дітей. І почнемо з доброї та гарної події. А саме Всесвітній день добра, який святкується саме сьогодні. Не секрет, що в сучасному світі ми дуже поспішаємо, божевільний темп життя, і не завжди нам вистачає часу на добро та добрі справи. Все це потрібно для того, щоб нагадати про людяність, чуйність, взаємодопомогу. Адже, друзі, робити добро – це все ж таки нескладно. Символом цього свята є відкрите серце. Ось воно таке гарне, червоне. До речі, в День доброти також прийнято дарувати квіти, причому абсолютно незнайомим людям. Дуже просто провести цей день. Треба зробити хоча б одну, а краще більше, добру справу. Так, і це може бути будь-що. Чи ви допоможете бабусі перейти через дорогу, чи то ви допоможете безхатькові. Абсолютно немає значення. Головне, щось добре, світле, що зробить наш світ кращим. У будь-якому випадку починати потрібно з себе, і тоді світ стане добрішим та кращим. Ось, наприклад, в Афганістані дівчина-підліток допомагає іншим дітям тим, що навчає їх грати на музичних інструментах, а також співати. Більше того, вона не лише приділяє свій час, але й віддає абсолютно всю свою зарплату. Давайте дізнаємось детальніше про цю дівчину та як це все відбувається. Подивимось. Не рідше, ніж два рази на тиждень, 17-річна Масума Мохамаді і члени її музичного колективу збирають кілька безпритульних дітей із вулиць Кабула, ведуть у кафе і навчають музики. Учням показують, як співати, грати на музичних інструментах і читати ноти. У цьому віці їм потрібно йти за дитячими мріями, ходити до школи і учитися. Я побачила розчарування в їхніх очах і на обличчях. Ось чому вирішила навчати їх свого мистецтва музики. Музична група Масуми називається «Посланець доброти». За один концерт колектив заробляє приблизно $75. І більшу частину цих грошей віддає на оплату шкільних занять бездомних дітей. Найприємніше, коли діти правильно беруть ноти, які я співаю. Я не боюся грати на вулицях Кабула або десь ще, тому що я люблю музику. Я мрію, що стану хорошим музикантом. Іноді група «Посланець доброти» дає на вулицях безкоштовні концерти, особливо після боїв, щоб підбадьорити людей. В Афганістані це досить сміливий крок. Коли в країні правив Талібан, то забороненою була і музика, і вся західна культура. Я хочу сказати всім талібам, що коли вони починають мирні переговори з урядом, вони повинні прийняти цю культуру. Їм не можна забороняти музичні заходи. Ми їм цього не дозволимо. Дівчина також надіється, що в майбутньому до цього виду мистецтва схвально ставитимуться усі жителі країни. Взагалі існує дуже багато способів, як зробити добру справу. Можна допомогти бабусі перенести сумку, наприклад. Можна перерахувати кошти на рахунок благодійної організації, яка допоможе, наприклад, тваринам. Або можна відвести старі речі у дитячий будинок. Так, звичайно, можна просто накупити якогось корму для тварин, або самому приготувати та віднести, накормити тих песиків. Можна просто зібрати вдома всі іграшки, якими твої діти не граються, і віднести у притулок, або туди, де дітям вони більш потрібні. Необхідні. Так, звичайно. І в церкву можна віднести, бо там теж є такі приміщення, де збираються речі, а потім віддаються тим сім'ям, які вони необхідні. Згодна з тобою, абсолютно. Єдине, що я не можу розуміти, це чому така допомога зараз не популярна? Як ти гадаєш? Я тобі скажу, що дуже такий швидкий час, і люди, може, і хотіли б зробити, ну, багато хто хотів би зробити, віднести, там, зібрати, віддати, але треба шукати адресу. Куди нести, яким чином це зробити. Звичайно, є інтернет, можна подивитися, але, знову ж, бракує часу, і люди просто, вони своїми справами відволікаються, біжуть своє робити, а все лишається там, і вдома воно просто викидається, і все.
Так, я з тобою згодна, але давайте ми сьогодні у День доброти зробимо такий добрий вклад. Ми розповімо про центр дитячої допомоги, що має назву «Місто щасливих дітей». І допоможе нам у цьому наш гість, директор Юрій Кашпур. Будь ласка, проходьте, ми вас вітаємо в нашій студії. Розкажіть про свою справу, про центр. Дуже дякую. Це центр допомоги дітям. Він був створений у 2008 році як центр соціально-психологічної реабілітації. Насправді, то у нас така соціальна проблема, як соціальне сирітство, вона існувала практично весь час. Але професійно цією справою почали займатися, напевно, не так давно. Тому що, як і у більшості країн Європи, спочатку цим займалися тільки при якихось релігійних організаціях. І в основному це заключалася допомога у задоволенні якихось базових потреб. Там помити, одягти, щоб діти дати тепло якесь. От, максимум медичний якийсь супровід. На сьогоднішній день дитяче насильство, в сім'ях мається на увазі, воно стало носити таку приховану форму. І для того, коли вже цих дітей із сімей забирають соціальні служби, на жаль, простих базових потреб вже є недостатньо. І тому, звичайно, що треба, щоб працювала ціла команда фахівців, реабілітація, і тому цим вже треба займатися професійно. І от, власне кажучи, ми створили такий центр і намагаємося утримувати ту команду професіоналів, які можуть надавати професійну допомогу. А наскільки велика ваша команда? Насправді це десь 28 осіб, які зараз є. Казали, і нас центр на 30 дітей. Вроді би, як це доволі багато, але враховуючи те, що діти всі практично травмовані психологічно, то якби було менше людей, то ви знаєте, витримати постійне перебування, це доволі таки важко, бути цілу добу із ними. А з кого вона складається, команда? В команду входять вихователі, зрозуміло, що висококласні педагоги, які вміють працювати із дітьми, які пережили травму. Це психологи, які мають спеціальну підготовку, спеціальні курси по арт-терапії, соціальні педагоги, госпрацівники, медики, 4 особи, які почергово чергують. Тому що діти потрапляють на сьогоднішній день з різними, можуть бути, діагнозами медичними в тому числі. І треба комплексно надавати. Це, знаєте, як у тепличку попадає надломана рослинка, і треба чітко розуміти, скільки їй треба дати тепла, якихось так підживлення, як поливати, і тільки тоді вона зможе відновлюватися. Дуже тонко. Юрій, існують зараз багато дитячих будинків, так, і центрів, але за яким потрапляють саме до вас діти, за яким відбіром? Чи, може, у вас є якісь люди, які знаходять цих дітей? Який принцип відбору для вашого будинку, для вашого центру? Я вже сказав, що дітей вилучаємо не ми самі, вилучають служби у справах дітей. Ви з ними зв'язані постійно? Так, ми співпрацюємо з службами міста Києва, вони до нас телефонують і кажуть, що ми вилучили дитину, чи можете тебе взяти. Зрозуміло, що хотілося перейняти усіх, але є таке поняття, як ресурсність, наша ресурсність для надання цієї допомоги. А буває таке, що іноземні батьки приходять і хочуть всиновити дитину? Дуже рідко, насправді, для того, щоб усиновити дитину іноземцями, треба, по-перше, щоб дитину за рік ніхто в Україні не взяв. По-друге, треба, щоб рік часу їм дають, так? Від моменту отримання статусу сироти. Не кандидатам на роздуми, а просто у них є своя черга, вони приходять. І якщо ніхто не виявив бажання усиновити цю дитину, тільки тоді ці діти потрапляють на міжнародне усиновлення. А буває таке чудо, коли приходить мати і каже, я розкаялася, я хочу забрати дитину, я... Насправді-то основним пріоритетом соціально-психологічної реабілітації є повернення дитини в сім'ю. Такі бувають? Звичайно, ми віддаємо дітей біологічним мамам, папам. Буває таке, що мама жила, з папа невідомо, тато невідомо де. Він потім приїжджає, забирає цих дітей, бо мами вилучили. Але ви наглядаєте за ними, так, потім вже? Або соціальні служби наглядають? Соціальні служби більше, ніж ми тільки контактуємо на рівні консультації. Якщо дітей реабілітувати, ми трошечки навчилися за роки, і в нас є своя методика, то реабілітувати дорослих. І ви знаєте, це проблема всього світу. Я думаю, що ні в Франції, ні в Германії, ні в Швейцарії ця проблема поки що не вирішена. Єдиної методики реабілітації дорослих немає, тому, на жаль, у більшості випадків доводиться позбавляти. А як ви знаходите дітей, яким потрібна допомога? Служби у справах дітей до нас звертаються. Самі ви не шукаєте. Буває таке, що до нас звертаються самі мами,
і вони пишуть заяву, просто приходять і ставлять дитину під двері. Ми єдине, що просимо, напишіть заяву про те, що ви віддаєте дитину, бо тоді ту маму треба ще десь шукати. Хоча б якісь документи, щоб лише. Ну так, бо у нас була дівчинка, якій 3,5 роки ми робили тільки свідоцтво про народження, бо треба було доказати, що це саме та була мама, яку треба позбавляти і так далі. Давайте про гарне. У яких умовах дітки проживають з вами? У нас в неймовірних. Розкажіть нам про це. У багатьох є уявлення про те, що діти у дитячому будинку живуть наче у ямі, вони страждають і так далі. Але насправді то, ви знаєте, ми не тому, що у нас є великі річні бюджети і ми живемо в гарних умовах. Ми просто знаємо, як витратити кожну копійку. І тому все, що є у нас, ми витрачаємо на дітей. І зайвого не купити, і все корисне, що було. Я відмовився від свого кабінету, мені якщо треба попрацювати, я працюю вдома. Кабінет ми віддали психологам, і в дітей є ще своя територія. Ми самі робимо ремонт, і нам благодійники допомагають купити лише фарбу. А ми самі садимо там озеленення, і знову ж таки за допомогою людей. Ми не маємо річних бюджетів, але ми маємо цілу купу друзів, розумієте? О, друзі – це наше все. Да, 100%. Немає 100 рублів, люди, які вже по 5-6 років з нами, вони кожного року телефонують, кажуть, ми знаємо, що ви витратите ці гроші саме на дітей, або вам наша допомога піде саме туди, куди треба. Що вам потрібно? Я кажу, давайте посадимо в цьому році там 20 кущів лаванди, давайте. І отак по крупинці буквально, і воно все обладнується, обладнується, і тоді виходить, ну, як на мене, у нас гарний центр, гарні умови, дах не тече. Ну, і насправді вам скажу так, якщо ви бачите такий центр, де тече дах, і просять іще. І він знову тече? Мені здається, треба трошки задуматися. Замислитися так, щось там, напевно, не так. І на цій позитивній ноті ми хочемо вам сказати велике дякую. Дякую вам. Низький уклін за таку справу. Нехай у вас там все буде добре і гарно, як розвитає ваш центр. Допомагає, а ми передаємо слово нашій колезі Діночці. Діночка, добрий ранок, будь ласка, розкажи якісь свіженькі новини. Доброго ранку, Сашо, доброго ранку, Юлю, доброго ранку, країно. 13 листопада на дворі і до найактуальніших новин. Виробництво зернових в Україні у 2019 році оновить рекорд і досягне 74 мільйонів тонн. Такі дані озвучив міністр економіки Тимофій Милованов на своїй сторінці у Фейсбук. Однієї тільки пшениці українські аграрії зберуть більше як 28 мільйонів тонн. А це майже на 3,5 мільйони тонн більше, ніж минулорічного показника. Україна нарощує експорт курятини до країн Євросоюзу. Про це свідчить статистична звітність Європейської комісії. Так, за 8 місяців поточного року Україна експортувала 89 тисяч тонн. А це майже на 5% більше, ніж за аналогічний період 2018 року. Сьогодні Україна в трійці лідерів з експорту м'яса птиці до Європейського Союзу. Перше і друге місце займають Таїланд та Бразилія. 10 років служіння на захисті сімейних цінностей. У 2009 році Синодом Української Православної Церкви у зв'язку з погіршенням стану інституту сім'ї в Україні було прийнято рішення виділити сімейне служіння в окремий напрямок роботи. Цьогорічна місія Синодального відділу Української Православної Церкви у справах сім'ї відзначає 10 років з дня створення. Наразі у Києво-Печерській лаврі триває другий день конференції, де головними завданнями є не лише обмін досвідом, але й підсумок діяльності відділу за 10 років спільної кропіткої праці на захист та духовну підтримку Інституту сім'ї в Україні. Сашко, це усі новини на цю мить. Далі буде більше, тому залишайтесь телеканалом «Київська Русь». Дякуємо тобі, Дін, завжди тримаєш нас в курсі. А я ще розкажу, що нас можна подивитися на сторінках, в соцмережах, Facebook, Twitter, YouTube, на каналі «Київська Русь». Все, що ви не побачили в програмі, подивіться на цих сторінках. І на сайті. І на сайті, звичайно. Так, і звісно, я з тобою погоджуюсь. І дивлюся, що звертатися до Діни за цікавою інформацією, за новинами, вже стало доброю традицією в нас з тобою. Так, традицій у нас багато. Ще одна традиція – це поздоровляти всіх, в кого сьогодні День Ангела. І цю почесну справу я дам тобі, Юль, будь ласка, розкажи. Дякую. Отже, сьогодні обов'язково привітайте Артемія, Василя, Германа, Миколу, Романа, Саву та Степана.
Якщо серед ваших близьких є такі люди, будь ласка, привітайте. І одним з варіантів привітань може бути гарний сніданок або вечеря. А один з варіантів цікавого сніданку ми вже приготували для вас. Давайте подивимось. За допомогою цікавих страв можна не лише здивувати рідних, але й стати зіркою інтернету. Ти маєш на увазі стати шеф-поваром або кулінаром відомим та знайти собі славу на просторах інтернету та по всьому світі. Так, можна так. Ще ж можна книгу написати. Ну, так, розумієш? Та є ще більш простий спосіб, яким скористалася бабуся з Сербії. Що вона зробила? Вона кожного дня готує якусь страву та викладає у YouTube. Вже подивилися більше, ніж 52 мільйонів глядачів. Просто уявіть собі. І давайте подивимось наш сюжет про неї і дізнаємося детальніше. Сьогодні день випічки. Робитимемо коржі. Я покажу, як дуже швидко приготувати по-справжньому смачні коржі. Так починається майже кожен ранок сербської бабусі Елени Петрович. Вона кулінарна зірка YouTube. За її каналом стежить понад 150 тисяч осіб, а ролики переглянуто більше як 50 мільйонів разів. Усе почалося років 10 тому. Елена відкрила онлайн-форум. Там ділилася своїми рецептами, починаючи від супів і закінчуючи випічкою. Потім бабуся створила канал на YouTube. Спочатку викладала відео, зняте на смартфон. Потім купила якісну камеру. Я готую домашні страви за місцевими традиційними рецептами. Такі страви робила моя мама і бабуся. Зазвичай це наша національна їжа. Але все ж я сучасна бабуся, тому готую сьогоднішні страви. Першого року стежити за каналом «Кухня бабусі» почала 1000 осіб. За рік ця кількість зросла до 36 тисяч. Усі дуже чекають відео з рецептами.
Якщо я на 10 хвилин затримую публікацію відео чи не завантажу його з вечора, то мене запитують, чому його досі немає. Вони постійно пишуть: «Бабусю, чи все гаразд? Де рецепт?» Елена готує з раннього ранку й до 10-11 години вечора. Їй уже майже 70 років, і вона трохи втомлюється. Але відмовлятися від своєї ролі поки не збирається. Каже, головне, щоб було бажання, воля і любов до своєї справи. Тоді все вийде. Кулінарній зірці допомагає чоловік. Він ходить по продукти і стежить за зніманням. Приготовлені страви подружжя їсть саме і пригощає сусідів. А щось навіть посилає онукам. Слухай, ну от виходить, що ми також робимо добру справу кожного дня, тому що ми з тобою, наші колеги, створюють гарний настрій нашим глядачам. Згоден зі мною? Навіть в цьому не сумніваюся. Дивись, ми підготуємо новини, корисні інформації, якісь майстер-класи проводимо завжди, так? Піднімаємо настрій людям. Так. А це, звичайно, дуже важлива справа і непроста. Угу. І я знаю ще декілька рецептів, як можна підняти настрій. Угу. І які ж? От, наприклад, читати гуморески, фелетони, дарувати усмішку таким чином. І однією з людей, яка робила це, я гадаю, фантастично просто, це був Остап Вишня, який, до речі, сьогодні святкував би свій день народження, тому що він народився в цей день. А справжнє ім'я Остапа Вишні – Павло Михайлович Губенко. Ось його фото. І, до речі, Остап Вишня, письменник-гуморист, він за своє життя написав близько 2500 творів. Це гуморески, нариси, фелетони, памфлети, мемуари тощо. Він є основоположником одного з літературних жанрів, який має назву «Усмішка». І ти знаєш, я гадаю, що не лише варто гарно написати, але й представити, розповісти твір. Скажи, це важливо, погоджуєшся? Ну, так, звичайно, саме так, і я гадаю, що ти маєш про це розказати більш докладніше, тому що ти знаєш, як інтонацію, якісь музичні такі нариси, в тебе це є. Ну, я гадаю, що я не настільки професіонал, але до нас завітав справжній професіонал, людина, яка нас цьому навчить. Будь ласка, проходьте до нас. Народний артист України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка Анатолій Паламаренко. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаємо, Анатолію. Скажіть, будь ласка, ви майстер художнього слова, поділіться секретом, як це можна написати, як можна ним стати, і яким чином ви досягли того, що ви зараз такий, як є? Ну, по-перше, треба любити Україну, як матінку рідну, і усе добро духовне, воно мусить бути з нами, воно мусить бути в нашій крові, у наших помислах, в наших почуттях. І я думаю, що якщо ви говорите про Остапа Вишню, про Павла Михайловича, то якраз він якраз і був представником таких людей, таких письменників. І прикладом для багатьох, так? Так. І ви знаєте, доля була в Остапа Вишні досить таки, бачите, драматична. І кілька рядочків поетичних про долю Остапа Вишні написав його співробітник журналу «Перець», де він працював, Юрій Кругляк. Воно так звучить. «Щось подібну свого часу долю дав Всевишній і Шевченкові Тарасу, і Остапу Вишні. Перед кривдою не мліли, не впадали в дрижні, бо в Шевченка серце сміле, і в Остапа Вишні. Їх палаци не ласкали, і в палати пишні, ні Шевченка не пускали, ні Остапа Вишні. І обидва далеченько побували грішні, 10 літ дали Шевченку, 10 років Вишні, а тепер вони усюди славу мають втішну, бо й Шевченка люблять люди.
і Остапа Вишня. Скажіть, будь ласка, а для того, щоб так гарно розповісти вірш, як ви це зробили, чи має людина бути емоційною? От, наприклад, якщо вона спокійна, чи зможе вона так гарно передати те, що заклав автор? Чи ні? Що ви знаєте, потрібно? Спокійна і байдужа людина цього не передасть. Угу. Це все треба втілити собі, оту любов і оті почуття, які дані автору і до України, і до українців, і до наших здобутків духовних. Якраз Павло Михайлович народився в 1889 році в містечку Груні на Полтавщині. Він якраз вібрав в себе усе те народне добро, яке притаманно нашій нації. І він це найбільше вмів виразити. Виразити дуже прекрасно художнім, але не карикатурним, а художнім гумором. І ми знаємо, що в вашому сценічному доробку є один з його творів – «Ярмарок». Чи можете ви нам хоча б уривочок з нього прочитати? Це така прекрасна річ. Мене часто зустрічають і кажуть, як ви гарно виконуєте Сорочинський ярмарок. Я собі думаю, Господи, да Сорочинський ярмарок написав великий Гоголь Микола Васильович. До чого тут він? А ярмарок, там в Гоголя є сюжет, а в Остапа Вишні картина. І я вам скажу, от мене вже, я 72 роки на сцені, тому що пішов з 8 років на сцену. Так. І я чималенько навіть і в дитинстві читав після війни. Після війни люди були дуже охочі послухати, звичайно, трошки усміхнутися, трошки відчути в слові оте наповнення, яке дають нам великі автори. І серед них, звичайно, Остап Вишня. Будь ласка, якщо можна, уривочок. Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима, мов з гучномовця, на ярмарок уставайте. На ярмарок треба зарані вирушати, бо до нього 20 верстов, а приїхати туди треба так, щоб і місце вибрати, щоб і стати як слід. Щоб не прокавити жодної з того ярмарку хвилини. Ні, малі біжать, хвостами крутять, хід торохтить, печінки, губи, зуби стрибають на ярмарок. Благословилося на світ, виткнуло заспаний писок сонце, стюбнуло промінням по луках, по степах, по садках, по левадах, і видко жа-жа-жа до того ліска, куди око дістає дорогою, вози потяглися. І кіньми, волами, коровами, гарби, вози, возенята з кучами, сіном, соломою, а на возах і кури, і вівця скручена, й теля мекає підвестись, намагаючися за возами, і стригунці, й бузівки, й корівки, кись прив'язано до хвоста телятками, геть тебе, ну, на ярмарок. Ідуть, дорога вже не дорога, а строката величезна гадюка, жива й покручена, що за то лісок, не поспішаючи полізла, іде її голова, іде її хвіст, невідомо, бо за лісок аж вона потяглась. А хвіст за тим бугром десь там іззаду. І вся ця гадюка строката, ця річка барвиста, переїхавши через псьол, розливається на Майдані, перемішується з тими, що вже отаборились, і кричить і коням, і волам, і коровам. Приїхали! Просто дякуємо вам за такий уривочок. Ваш шикарний акторський талант. Згадали Остапа Вишню, так. Бачите, я дитя війни. Ну, відзначали 76-ту річницю визволення Києва. Так.
в Новопетрівці їздили із фронтовиками. Навіть один був, який визволяв у Київ старенький. У нас теж була гостя. З паличкою, така інтересна людина. Ти стільки запам'ятав віршів, йому багато не треба, а от у віршах він на себе найбільш виразив. Але він, бачите, людина пройшла стільки, і, слава Богу, його тримає життя, тримає земля, тримає Україна, щоб показати нам всім справжнього героя. Щодо великих людей хочу вас запитати про Тараса Григоровича. Ви також є лауреатом премії імені Шевченка. І вам, ми знаємо, що дуже близька його творчість. Ви знаєте, дорогенькі, я собі поставив за завдання, щоб мій гумор був живий, щоб він був народним, щоб він був справжнім. Я прийшов до висновку, той, хто вміє плакати, той вміє сміятися по-справжньому. І я, щоб не заштампуватись в гуморі, тому що мої колеги часто заштамповані, і все, вони більш не вміють. Я старався, щоб мій гумор був наповнений фарбами, якими тільки можна. Я працював над серйозними програмами. І серед них я йшов до Тараса Шевченка. Серйозні програми, серйозні сказали, програми. Що ви маєте на увазі? Це Олександр Довженко, Григорій Тютюнник, ну і Остап Вишня, теж в мене серйозний гумор. І Микола Васильович Гоголь, правда, мовою оригіналу, з українським акцентом, Тарас Бульба і «Вечора на хуторі бліз Діканьки». За радянських часів я мав право їздити по всьому Радянському Союзу. І мене, як хохла, посилали на Камчатку туди, до Марійців, Сиктивкара, такі от маленькі, слухали інтересно. Але я читав з українським акцентом. І от вам Гоголь, от вам, що в мене, Олеся Гончара я виконував. Ну, Тютюнника Григора, брата Григорія Тютюнника, Вир я зробив. І повертаючись до Тараса Григоровича. Чингіза Айтматова, прощай. Та я б чи маленько набрався. Отже, і до премії повертаючись. А повертаюся, це все разом. Це все разом. Плюс моя робота я зробив в 70-х роках. Разом з Кобзарем, Жарком Федором Аврамовичем, «Дума Кобзарева». Я 2 роки просидів у музеї Шевченка, вивчав оці підводки, що Тараса Шевченка примусило, які думки, які почуття, які події примусили написати Шевченка той чи інший твір. І я, ви знаєте, увінчався моя робота успіхом. І оці підводочки були настільки точні до його твору. От, наприклад, він написав знамениту поему «Сон», де він висміяв царя, царицю, цариця не Бога, мово пеньок засушений, тонка, ну і так далі. За що він одержав 10 років, ви знаєте. Так от я прочитав, вичитав, що от, коли Шевченко був в Україні, його запрошували інтелігенція, багата, поміщики, інтелігенти, возили його, мали за честь і художника, і великого поета. Вже знали ціну по всій імперії Шевченка як поета. Да. І от така підводочка, щоб написати «Сон». «Глядя на необозримое пространство, засіяне житом і пшеницею, моє серце прокрадувалася грусть. Я думав і у Бога спрашував: Господи, для кого это поле засеяно и зеленеет? Чем ближе подвигались мы к балу, тем грустнее и грустнее мне делалось. Так что я готов был поворотить, как говорится, оглобли назад, глядя на оборванных крестьян, попадавшихся нам навстречу,
Мне представлялся этот бал каким-то нечеловеческим весельем. И тут у всякого своя доля и свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той, не ситим оком за край світа, зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той, то зами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба. Анатолій, отакий Шевченко. Вас слухати можна захопитися. Я до нього йшов, я до нього йду, бачите, 72 роки. Хочу вас тепер запитати про вашу особисту творчу діяльність. Я знаю, що ви зараз в багатьох виставах приймаєте участь, у вас є виступи, гастролі, є виступ із оркестром, я так є. Знаю. Будь ласка, розкажіть про них детальніше і чи популярна зараз ваша творчість серед молоді? Хто приходить на концерти? От навіть учора. Я викладаю в 4 вузах. Угу. Маю години. Нічого. І от учора, оце ж після Новопетрівців, привезли мене в філармонію, і там звіт був факультету імені Авдієвського, педуніверситету імені Драгоманова. І вчора був звіт, і я там, і музиканти, там, і диригенти, і симфонічні оркестри. І мені дали слово. Я прочитав теж уривок із сну, але про Україну. Летим, дивлюся, світає про Україну. Ви знаєте, такий прийом, хоч я був і стомлений після цього всього, бо там мені прийшлося чималенько і на мітингу, і в Палаці культури виступить. Я читав «Мати Довженка», там вже сльози пускали навіть наші ветерани. Але тут, і я бачу, так люди, і молоді було багато, так сприймають слово, коли воно наповнене, коли воно не байдуже. Та ще й таким голосом, як у вас. Ну, бачите, от я вам і кажу. І щодо молоді, чи є люди, молоді люди, які готові стати вашими послідовниками? Є, от я викладаю в музичній академії імені Чайковського сценмову, сценічне слово, для вокалістів. Але є серед них такі талановиті, я вже кажу, де нафта, там і газ, де є голос, там є і до голосу. І є такі, що просто дивують мене іноді. Так я ж вам не доказав про, ви кажете, голос звідки. Так от, я ж не знав, бо в ті часи, те, що у хлопчика, скільки це я було, ну, 17 років, 16 з половиною, що міняється голос. Мутація потім іде, так. І я почав, думаю, о, я буду в консерваторію поступати. У нас там якраз райком партії будувався у нашому городі, тому що це в центрі. От, а я туди, де будівництво, я почав кричати, почав, да. І я бачу, уже. Почалося. І куди я в театральні. Анатолій, дуже дякуємо вам за те, що ви знаходите час для молоді, що ви являєтеся таким педагогом для ваших послідовників. Я гадаю, що з вашою допомогою ми отримаємо нове покоління гумористів. Можливо. Артистів. Можливо. І дякуємо, можливо, що завітали сьогодні до нас і знайшли час. Дуже, дуже вам дякуємо. А на нас далі чекає рубрика, напевно, навіть не на нас, а наших наймаленьких глядачів. Тому що вже в ефірі мультик. Давайте дивитись. Подивимось.
Ілля от нібито доросла людина, але залюбки дивлюся мультики. Може годинами сидіти, дивитися старі, якісь нові. Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, з якого віку можна дитині вже дивитися телевізор? Ну, чесно кажучи, я не мати, тому я гадала, що ти відповіси на це питання. Ну, я так гадаю, що треба обмежувати. Звичайно, ми знаємо, що телевізор – це шкідлива штука, але ми показуємо мультики. Чи ми дітям нашкодимо зараз? Ти знаєш, я гадаю, що ти дещо перебільшуєш, тому що, по-перше, якщо це було б шкідливо, то це заборонили б. І гадаю, що навіть на державному рівні. Ну, так, звичайно. А взагалі я вважаю, що все має бути збалансовано. Але є третій момент. Я гадаю, що я не буду тут здаватися дуже розумною. Ми краще запитаємо нашу гостю, фахівця з цього питання, яка нам і відповість на питання про те, що, з якого віку, чи можна, чи не можна, та з якого віку дивитися. Давайте ми з нею познайомимося. Так, звичайно. Психоаналітик Євгенія Яременко. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаю вас. І перше ж питання до вас. З якого віку можна дивитися телевізор дітям? Та з якого завгодно можна дивитися. І взагалі мультики самі по собі, вони не являються якимось... Навіть немовля можна садити і, будь ласка, дивися. Якщо немовля буде отримувати... Що йде на екрані, так? Ні, ну мультики ви маєте на увазі дитячі. Я думав, новини можна немовля показати. Ні, мова йде про те, що, ну, по-перше, немовля не буде сидіти, дивитися телевізор, тому що це, ну, дитина не фокусується там більше, там... 2-3 хвилин на якомусь статичному зображенні. Тобто дитина сама не буде на це дивитися. Але так, наступає певний вік, коли дітям стає надзвичайно цікаво дивитися телевізор, оці всі там живі картинки, які спочатку ми показуємо в книжечках, а потім вони рухаються, виявляється, це дуже цікаво. А потім діти звертають увагу, що є така класна штука в руках у батьків, як телефон. Да? Вони постійно щось там видивляються. Напевно, це дуже цікаво. Тобто це такий, спочатку це живий прояв дітей до всього, інтерес дітей до всього нового. І, звичайно, що вони починають шукати в цьому пристрої щось для себе цікаве. І це, звичайно, це можуть бути мультики. Зазвичай деякі діти там рекламу дивляться. Але саме по собі це не є проблема. Проблема тоді, коли дитина починає проводитись за там телевізором чи телефоном дуже багато часу. От, питання, скільки часу можна проводити перед телевізором? Це як вирішать батьки. Деяким батькам зручно, коли їхня дитина сидить цілий день, дивиться мультики. Без шкоди для здоров'я. А з фізичної сторони? З фізичної сторони, я не знаю. Але з психологічної може бути проблема. І проблема полягає в чому? Тобто сьогодні це мультики, завтра, коли дитина стане підлітком, вона переключиться там на інтернет, комп'ютер і так далі. І це буде позбавляти соціальних можливостей, так, комунікації, спілкування, розвитку, набування. Можеш залежність виробитися, так? Так, звичайно, але від чого? Не можна просто заборонити, сказати ні, там, забрати цей девайс, так, і сказати, що ні, все, ти не дивишся, або ти дивишся тільки там 10 хвилин, а потім ти не дивишся. Якщо ви дитині, батьки мають на увазі, не пропонують нічого взамін, нічого, окрім істериків, ми не отримаємо. От як і впоратися з істерикою, коли ти намагаєшся дитині заборонити, відокремити, якось, ну, позбавити якоїсь там певною мірою, там, не дивитися більше години, і вона там потім шукає себе в іншому житті, не знаходить, починається істерики, агресія, страхи, вона щось від тебе... Постійно від тебе щось вимушує, зробіть щось, а ви не можете. Або, знаєте, я взагалі... От у дитинстві приходила, вибігала на центр кімнати і дригала так ногами. Ні, я не піду там, це буде робити. От як з цим впоратися, так? Ну, причина істерик може бути абсолютно різна. І дійсно, в істерики діти впадають тоді, коли в них немає інших засобів пояснити, що відбувається, так? Чи донести своє бажання, виразити якісь свої думки. І саме тому дітьми потрібно займатися з того моменту, як тільки вони з'являються у батьків. Не передавати їх там бабусям, потім садочки, школи, і говорити, ну, це ваша задача, наприклад, дитина в школі, там, успіхи, це задача школи, а ми батьки, ми часто працюємо... Часто таке чую, навіть в вайбері тих...
групах, коли батьки спілкуються, я віддала його в школу, нехай там навчають. Абсолютно вірно. Це рішення, це так, дуже так. Часто з цим можна стикнутися, і вчителі в цьому сенсі дуже потерпають, тому що це хибно. Звісно, батькам зручно передати там і переключити цю відповідальність на когось, але з батьків відповідальність не знімається ані на хвилинку. Як впоратися зі своїм бажанням щось зробити таке, накричати там, чи просто, ну, як себе, ну, заспокоїти, я не знаю, взяти в руки чи щось таке? Знаєте, я, може, належу до тих психологів крамольних, які вважають, що... треба не лупцювати? Ні, лупцювати, звичайно, не потрібно, але якщо є якийсь накал емоцій, так, якщо є потреба дійсно там гаркнути на дитину або показати, що я злий, тому що там ти мене не чуєш, тому що ми не можемо порозумітися, або дитина робить якісь речі, які там, ну, ненормальні з погляду. Тобто емоції можна показати? Звичайно. Ну, уявіть собі, коли дитина росте в сім'ї, коли батьки постійно або посміхаються, да, або в них на будь-що б не робила дитина, в неї у батьків кажуть, завжди однакова реакція. Кульбабки, кажуть, такі ходять по хаті. Це ненормально мати на всі випадки життя одну і ту саму реакцію. Звичайно. Батьки, живі люди, вони мають право нервувати, злитися і так далі. Але якщо вже так сталося, да, що там ситуація вийшла з-під контролю, там батьки накричали на дитину і потім розуміють, що, ну, напевно, так не потрібно було, то у мене проста порада, просто не забувайте вибачитися. Вибачитись і пояснити, чому так сталося. Що у цього гніву є причина. Це не просто. Так, це не просто. І саме тому батьки часто намагаються привести до спеціаліста дитину, а не себе. Навіть коли вони розуміють, що вони не праві, вони намагаються довести свою правоту. Звичайно. І потрібно жити з розумінням, що наша дитина – це також людина. І що навіть якщо це мала людина, вона все одно здатна зрозуміти ті слова, які ти їй говориш. Тому не потрібно соромитись і вибачатися, пояснювати, що відбувається. Так, можна що... просто бити посуд і все. Ну, ось такі речі якраз дітей можуть призвести до налякати, такого, так? Налякати, так, змусити їх закритися, перестати комунікуватися. В жодному разі не бити посуд в хаті. Давайте нічого поговоримо не про гарне, про те, яким рецептом гарного настрою ви можете з нами поділитися, щоб, ну, щоб день проходив у гарному гуморі, щоб все було добре. Що потрібно робити? Розкажіть нам, будь ласка. Намагатися жити просто в злагоді з собою. Я встаю, йду, там, приводжу себе до ладу, як правило, там, біжу зразу на роботу, потім після якихось вирішення перших справ я йду снідати, і ось тоді, коли я вже снідаю, у мене вже починає там, складатися якось там настрій і таке інше. Тобто я прокидаюсь, насправді, не тоді, коли встаю з ліжка, а трошечки пізніше. Та, які ми з Юлею прокидаємося вже в ефірі програми «Ранковий настрій». Ну, перед цим. Ми вам дуже дякуємо за цікаву бесіду. І що? І зараз ми будемо передавати слово нашій колезі Діні, так, Діночко, яка завжди ласка, тримає нас в курсі подій. Ти це можеш. Розкажи щось новеньке. Дякую і до новин. Депутат фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко заявив, що надання чергового траншу Міжнародного валютного фонду Україні не залежить напряму від виконання єдиної вимоги – відкриття ринку землі. Оскільки у програмі співробітництва є багато вимог і більшу частину з яких країна вже виконала. За його словами, наразі питання землі відсутні в порядку денному Ради, оскільки серед законодавців немає спільної думки щодо того, яка модель ринку землі влаштує більшість населення. Іде пошук зараз цієї моделі, яка влаштує зараз більшість людей, зазначив нардеп. Нагадаємо, Міжнародний валютний фонд і влада України досягли прогресу в справі обговорення реформування Центробанку і забезпечення фінансової стабільності країни в рамках консультацій щодо можливої нової програми кредитування. Парламентарі ухвалили за основу зміни до закону 2189 про добровільне об'єднання територіальних громад. Відповідне рішення підтримало 283 народних депутати. Передбачається, що ухвалення проекту закону дозволить створити умови для формування повноцінного життєвого середовища та розвитку територіальних громад, забезпечить ефективне використання потенціалу територій.
З листопада 2019 року українці будуть отримувати квитанції за комунальні послуги з повним розміром платежу, без урахування пільг та субсидій. Це пов'язано із новим механізмом нарахування пільг на ЖКХ, який вступив у силу з 1 жовтня 2019 року. Відтепер пільга надається у грошовій формі органами соціального захисту населення. Розраховані суми пільг перераховуватимуться акціонерним товариством «Ощадбанк» для подальшого проведення ним розрахунків з надавачами послуг за кожного конкретного пільговика. Пільговикам, які подали заяву до органу соціального захисту населення на отримання пільги готівкою, виплата буде здійснюватись у готівковій формі у зазначений у заяві спосіб. Тобто це буде або банк, або пошта. У разі отримання готівки пільговик має сплатити спожиті послуги повністю. Інші пільговики сплачують, як і раніше, частину платежу, а суму пільги за них перераховує надавачу послуг Ощадбанк. Враховуючи, що відповідний механізм запроваджується вперше, через неточності в даних з технічних причин можуть бути випадки ненарахування окремим особам суми пільг за жовтень 2019 року. У такому разі Мінсоцполітики рекомендує звернутися до органу соціального захисту населення за місцем проживання для уточнення інформації. У Китаї презентували робота, який за допомогою штучного інтелекту сортує сміття. Робота, що сортує сміття, представили на другій китайській міжнародній виставці імпорту у Шанхаї. Застосовуючи технологію штучного інтелекту та машинного навчання, робот може сортувати різноманітні види сміття за 4 категоріями. Повідомляється, що друга виставка буде тривати з 5 по 10 листопада. У ході виставки представлять нові продукти та технології. Тому слідкуйте за нашими новинами, і ми обов'язково покажемо найновіші винаходи світу. У мережі з'явилося відео з найменшою у світі дикою кішкою. Ролик з'явився на офіційній сторінці BBC у Twitter. Така маленька плямиста кішечка мешкає тільки на території Індії та Шрі-Ланки. Вона є найменшою кішкою на континенті і претендує на таке ж звання у світі. Довжина тіла дорослої і ржавої кішки від 35 до 48 сантиметрів. Довжина хвостика від 15 до 30 сантиметрів. Доросла особина може важити від 900 грамів до 1,5 кілограмів. Що у 200 разів менше, ніж може важити лев. Таким чином, вона є одним з найбільш дрібних видів диких кішок. Її зовнішність дуже схожа на зовнішність бенгальської кішки, але плями менш чіткі і виробляють розпливчасте враження. Зір такої кішки у 6 разів кращий, ніж наш. Така кішка харчується комахами, ящерками і мишами. Уточнюється, що рідкісна тварина перебуває на межі вимирання. Налічується менш як 10 тисяч дорослих представників даного виду. Та їхня кількість продовжуватиме зменшуватися через зміну довкілля. Ближче до кінця цього тижня у четвер та п'ятницю в Україні очікується зниження температури на кілька градусів. Тому одягайтесь тепліше та бережіть себе. А я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам гарного та продуктивного дня. Сашко та Юля, бажаю вам гарного продовження ефіру. Дякую тобі, Діночко, за те, що завжди тримаєш нас в курсі подій. Так, і вже за кілька тижнів почнуться новини про Новий рік. Тоді ми справді вже відчуємо, що свято наближається. Наближається. Юль, як ти починаєш святкувати або готуватися до святкування Нового року? Ми в першу чергу обговорюємо меню, потім ми вирішуємо, взагалі, хто що хоче, так, щоб врахувати всі побажання. Щодо страв, щодо одягу, щодо культурної програми, що ми будемо дивитися, чи ми будемо одразу шоу дивитися, чи там ще звернення президента. Або підемо на ялинку. Так, а ти? В мене теж дуже багато справ. Я спочатку думаю, як поїхати в гараж, знайти ту ялинку, вона в мене дуже велика така, штучна, привезти додому, розпакувати, поставити, трохи розправити, знайти коробки з іграшками, дати дітям, дати завдання, розвішувати. Потім я знаходжу ліхтарі, по вікнах розвішую, щоб і вдень, і вночі було відчуття свята. Потім я думаю, які ж подарунки подарувати всім, щоб всі були щасливі на Новий рік. Так, до речі, за якими ж критеріями ти обираєш подарунки? Я тобі скажу, ніякої тематики. Я просто відбираю подарунки, щоб вони були корисні і потрібні саме цій людині. А ти не робиш там вибір щодо, наприклад, символ року, так, як багато людей робить? Ні, такого в мене немає. Немає? Чудово. А ти?
А ти знаєш, я враховую рік, який буде, тому іноді ми так таке даруємо. Але ще я гадаю, що іноді класно подарувати щось ексклюзивне і те, що ти зробив сам. Ти не пробував ніколи зробити сам? Ти знаєш, в мене не дуже воно не зовсім воно мене виходить, але були такі моменти, коли я щось робив. Тому у мене є пропозиція. Давайте сьогодні зробимо іграшку, таку новорічну ялинку. А допомагати нам в цьому буде наша гостя, майстриня зі створення ялинкових іграшок, хендмейдер Христина Гусіна. Будь ласка, проходьте до нас, сідайте. Сідайте. Здравствуйте. Я сподіваюся, ми не будемо видувати кульки зі скла. У мене був такий невеличкий досвід колись на екскурсії на заводі. Складно було? Ну, складно, коли ти не бачив, як це робиться. А коли бачиш, там піддув трохи. То ти вже майстер в нас з видування іграшок зі скла. Звертайтеся до мене, я видую вам іграшки. Супер. Давайте почнемо з того, хто ви, чим ви займаєтесь і як ви це почали взагалі робити. Ну, для меня, скажем так, творческий процесс, и вот хендмейд, это определенный был этап, скажем так, восстановления и психологического какого-то вот именно восстановления после определенных, скажем, утрат, если коротко. И на самом деле началось все с одной игрушки, постепенно как бы меня поддержала вся семья, и в итоге это переросло в определенный бизнес, потому что в итоге мы открыли свой сайт «Душевные подарки», также у нас есть Instagram Emotion Presence, где мы реализовываем свою продукцию, и, собственно говоря, как говорится, началось все с одного шарика, но когда ты начинаешь закупать фурнитуру, ты уже потом неожиданно для себя превращаешься в оптового производителя. Так, что вы роботы? Мы делаем всевозможные варианты декора, подарков, именно на разнообразные праздники и, соответственно, разнообразные события. Все это связано непосредственно в таком стиле шебишик. В основном мы работаем. О, да. Я его обожнюю. Я не знаю, что это такое. Это вот это шебишик. Вот так, если коротко. А насколько масштабно у вас уже там, может, крамница какая-то велика? Да, вот именно сайт, в котором представлено достаточно много наших работ. И, собственно говоря, там разные направления. У нас есть праздничный текстиль, соответственно, авторские игрушки, как мягкие, так и куклы необыкновенной красоты, соответственно. Сколько людей працює в вашем цеху? Чи, я вам скажу, да, там, у меня сегодня свято на 200 человек. Будь ласка, прикрасьте нам залу. Чи сможете сделать так за день? Да, конечно. Так? Да. Ну, а чему нет? Ничего себе. Все зависит от пожеланий клиента и, собственно говоря, в зависимости от объемов. Я думал, объемов... у вас одна такая коробочка. Да? Нет, это лишь с этого шарика это все начиналось, как я говорю. Вот как так можно начать бизнес, скажем так, для себя, не понимая, во что это может перерасти на самом деле. Давайте починати и будем продолжать тоді розмову. Чи потрібні якісь навички, чи кожна людина може взяти просто і зробити, і в неї все вийде, або треба вчитися, майстер-класи брати? Ну, это очень все индивидуально, но попробовать стоит. Но, в принципе, в данном случае игрушка сделана своими руками, скажем так, вот handmade. Есть достаточно много сайтов, где представлены такие работы, и поэтому, собственно говоря, ну, не жалейте денег именно на такие авторские игрушки, потому что они эксклюзивны, в них вложена душа, и, в общем, ты такой набор не найдешь просто-напросто. В любом случае, даже если вот люди повторят за нами сегодня, это будет в любом случае их интерпретация. Ну, давай, просто, чтобы сделать, да, чтобы сделать вот такой один шарик, нужно на самом деле 7 видов фурнитуры. Вот давайте расскажем, что нам в этом плане. Ну, прежде всего, шар. Можно купить? Шары, конечно. Все можно купить, на самом деле. Конечно, выгодно покупать все оптом, потому что, когда ты, грубо говоря, там, ну, вот тяжело будет купить там 10 сантиметров какой-то ленточки и так далее. А когда слепили с кофемаше, такие курочки рубили? Да, но это времени много, как бы, затраты времени. Пластик рулит зараз. Собственно, пластик. И вообще мы работаем почему с пластиком или пенопластом? Ну, он, прежде всего, не бьется. Этот шар навсегда. Им даже можно кидаться и ничего не будет. А мы, как люди, которые любят тварин, еще хотим пометить, что если даже кишечка, она стрибнет и там елка опинится на полу, то ничего им не будет. Этим игрушкам они будут радовать нас дальше. В моем случае, когда мои дети уронили елку, в которую я вкладывала несколько лет и собирала винтажные игрушки с разных стран мира, и просто на глазах вся моя, как говорится, идея рухнула, после этого я стала делать небьющиеся игрушки.
Потому что дети есть везде, не говоря уже про домашних животных. Пару пачек полидола и потом уже такие. Да. В общем, собственно, нужна ткань. Ткань, и, соответственно, в данном случае, конечно же, стрейчевая, чтобы на шарик идеально обтянуть, вот как здесь сделать. А как зрозуміти, який розмір ми маємо вирізати? Ну, в зависимости от шарика. Шарики бывают разных таких размеров. Самый боевой размер – это 8,5 сантиметров, 10 сантиметров. В диаметре, так? Это потрібен якийсь помічник? Чи ви сама це робите? Вас, може, діти допомагають? Чи, може, якась родина там якісь? Да, завжди, хто завжди поруч з вами? Ну, да, ви праві, дійсно, родня, тому що в даному випадку у нас взагалі за столом було представлено 5 поколінь, коли ми почали цим займатися. Кожен по-своєму, по чуть-чуть ко мені підходили, і, соответственно, конечно, да. Даже Настюха 4 роки сидить така, роботаємо на Дубаї, зарабатуємо. Тут же можна в стилі конвейеру. Так, ти робиш це, ти робиш кульку, ти робиш там якісь бусинки. Роздільна праця, так? Так, звичайно. Клас. І воно швидше буде. Ну, і інтересно відвлікає, на самом деле. Отже, і далі, що ще нам потрібно? Ну, от, грубо говоря, то, на чому має висіти шарик, то есть варіанти бус. Соответственно, перышки, конечно же, вот такие вот перышки, кукушки в данном случае. То есть, те, что вы тримаете сейчас в руках, это кінцевая композиция, яку мы сегодня сделаем. Кінцевую я потримаю, давайте. Давай, ты покажи, а мы продолжим тогда рассказывать про материалы, которые нам будут нужны для того, чтобы сделать вот эту красу. Так, это мы уже рассказали, далее. Ну, соответственно, дальше мы по кругу иголочкой простички. Проходим по кругу. Что еще? Зауважьте, да? Так, ну, в данном случае, еще? Грубо говоря, количество декора, которое в данном случае в стиле шибишик, оно безгранично. Вот если у вас есть ленточки вот в таких цветах, вы просто все должны использовать, вы обязаны. Тогда это будет, ну, чем больше вот этих всяких фишек, тем это круче. Скажите, пожалуйста, шибишик, оно больше девчачье, чи какие-то там чоловічі подарунки можно сделать? Ну, в данном случае мы как бы как-то делали, соответственно, ну, так как сейчас черный цвет, он, скажем так, начинает наш, может, если хотите. Давайте, да. Я прошу выбачення. Ну, что такие человечи вы расскажем. Человечи? Ну, в нашем случае мы делали, как называется, для денег такие вот шкатулки. В стиле декупаж. Но в стиле декупаж. Это как бы тоже направление, тоже вот как раз тоже в стиле шебеши. Декупаж. Это когда, ну, в общем, тоже. Скринька для грошей. Да, то есть такой красивый старинный автомобиль был сделан. И, соответственно, там вот, чтобы подарить достойно деньги, тоже делали блокноты, тоже интересные делали. Там, например, направление у нас есть канцелярия, это скраббукинг, в стиле скраббукинг. Саню, ты же знаешь, скраббукинг в нас був. Помнишь, такие листівки дуже гарні. Ну, что ж ты. Отже, что мы сделали? Давайте расскажем, как мы дошли до цієї стадии, что відбулося. Ну, мы по кругу прошлись ниткой с иголкой, дабы стянуть потом, соответственно, наш шар. Вот и все. Все на самом деле просто. Материал. Да. Но на самом деле мы делали не стрейчевый, брали красивые шелковые варианты. Тогда получается больше сборок, ну, в чем тоже есть своя фишка. Это в Китае, то есть шелк закуповывать. Вообще сейчас, конечно, количество декора, которое продается, ну, необыкновенное. Раньше найти это все было просто сложно, а сейчас выбор огромный. То есть, собственно говоря, тяжело выйти из магазина только, грубо говоря, с тем, с чем пришла. Да. Открываешь шафу, находишь старые вещи, просто расписываешь их, там разрезаешь. Расскажите, пожалуйста, как вы фиксуете? Ну вот стягиваем. То есть очень важно, чтобы были прочные нитки. То есть я беру из разряда ириса, которые вот именно прочные такие, вот, чтобы оно стянуло шар как можно лучше, ни в коем случае не распалось потом. И потом, соответственно, прошиваем туда-обратно, потому что это тоже важно. Ну, как бы, по кругу, так? Да, по кругу, грубо говоря. Сначала мы стянули по кругу, потом еще, соответственно, начинаем дальше фиксировать, чтобы у нас получилась вот такая вот аккуратная штучка. Вот, в принципе, все давайте, должно быть стянуто. Я потримаю, покажу. И так далее, да. А вы пока что зробите. А чи якісь зафіксовані вже методики, якісь, які мають свою назву, які мають свої, ну, певні такі риси, а чи ви постійно щось вигадуєте нове? Ні, звісно, все время потрібно розвиватися, несмотря на велике кількість декора. Але все ж є вони такі визнані. Звісно, просто даже... Там я вже чув, ви там сказали, що там, які назви були. Декупаж, например. Декупаж, так. Ну, скраббукинг вы тоже слышали. Мы уже знаем. Соответственно, там, ну, вот если техники есть вот красивые, там, кружево, тут фриволите. Ну, в общем, на самом деле, очень много красивых слов. Я намагаюсь. И в данном случае у нас просто вот я направила вектор именно вот в хендмейд, и, соответственно, очень большое, как бы, разнообразие всего этого есть. Плюс, ну, вязание всевозможные, макраме. А что мы там далее робим? Далее, значит, нам нужна вот эта безобразие. А, да, так, я засинаю, я бачу. Взагалі, це ти маєш казати, що я бачу море, я там на теплому пісочку. А це пір'ячко натуральне? Кокушка.
Ну, она не пострадала. Она сама видела. Ну, покрасили, по-моему, понятно, что ее покрасили, но она, собственно, не пострадала, так понятно. Так, далее. Теперь можно перекрыть вот все это безобразие, потому что чем отличается... Я так розумію, це не сама вона, а це якесь інше, так, а потім вже прикрасили. Нібито це вона. Ну да. Соответственно, нужно перекрыть весь наш вот этот, как говорится, безобразие, как мы называем. И, собственно, декор – это как раз благодарная среда для этого. Соответственно, мы берем пистолетик наш, тут вот за, прям поверху так делаем. В общем, не бойтесь. Единственное, конечно, осторожно работайте. Пистолет все-таки, ну, пока не обожжешься, не поймешь, я так называю. Я хотел запытать, у вас будет же опика? Конечно, можете не сомневаться. Так, и накладаем мы самое... Прямо сверху. Вот мы перекрываем все вот это вот, потому что, ну, я сначала подумала, что вы сбоку это сделаете. А как швидко это можно сделать, вот одну кульку? И сколько в день можно сделать? Вот вы можете сколько? 20 штук в день. 20 в день. Це ваш рекорд. Ну, це з паузами. А я зроблю 21. Супер. Я тут була б на слові. Але з кубізму. Будь-як, але зробив все, ти вже сказав. Ми тоді прикрасимо на каналі Ялинку. У нас вже буде все своє. Хороша ідея. Так, що далі? Фірмові тоді. Фірмові, окей. Київська Русь. Так, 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 так. Ну, потрібно все-таки подождати, щоб він приклеївся. Далі, соответственно... Ладно, не пачкайтесь, не треба вам пачкати. Соответственно, у нас є розочка ось така, яку я, допустим, роблю з таких от полосочек. От просто полосочка ткані, яка вирізається там, можна ровно, можна неровно, і потім методом скручування і, опять же, пістолета формується розочка. Соответственно, опять клеевой пистолет, и очень важно для розочки сделать красивую серединку. Ну, как в природе, если вы обращали внимание, это как бы не нужно. И вот очень важно начать первый как бы наш вот этот вариант, свернуть. От шитра? Нет. Вона аж димить. Ну, к сожалению, все-таки клеевой пистолет чем хорош, что он сразу фиксирует все, поэтому без него как бы никак. На самом деле. Ага, и мы начинаем скручивать такой улиточкой маленькой вот эту розу. И, собственно говоря, можно уже не обязательно делать идеально ровно, потому как в природе не бывает. Ну, грубо говоря, роза, она в этом плане фактурная, и в данном случае тоже. Вот вы можете складывать эту ткань. С какой причиной можно сделать такой троянд? 100%. Это как бы главное желание. Но в данном случае, конечно, она подобрана по цвету. Ну, то есть это, как говорится, важно, потому что цветовая гамма имеет значение. И в данном случае, если вот не знаете, вот как говорится, что хотелось сделать, и в одном цвете сначала шар, вот в одном цвете разные фактуры, и получится уже красиво. А потом уже себе позволяйте сам. А таке было, что вы робили, у вас не выходит одна, не выходит друга, та ну я с чем-то другим займусь. Було таке? Конечно, почему нет? Мы же люди творческие, у нас вообще настроение есть сегодня. Відкинула тиждень, нету, не відкривала. А потім, о, все, зробили. Ну ж буває, ти бачиш щось у голові, а потім починаєшся реалізовувати у життя, а воно не йде, не складається. Але з'являється щось інше. Христина, а що найдорожче ви у своєму житті створили? Можливо, іграшка чи якийсь інший вид декору? Найдорожче? Ну... Ремонт вдома зробив. Можливо, там якісь натуральні матеріали, чи перлини, чи ще щось натуральне. Так, так. І за рахунок цього воно було дуже дорогим. Ми робили ёлочки, у нас теж новогоднє направлення дуже широко представлено. Іменно в картин, в рамі такій красивій теж. Викладували ёлочку із біжутерії. Біжутерія, іменно були драгоценні камні, іменно із брошок. Повністю була зроблена ёлочка. Соответственно, чоловік покупає, він покупає не тільки декор, але ще потім може себе відстегнути, приколоть, уйти, вернути. В ёлочку раз вернула. То есть ёлочка – это бижутерия, это набор бижутерии. Яка цікавинка. И, собственно, вот у нас пользовались они популярностью, эти ёлочки, поэтому, собственно, так. Так, отже, мы на финишной прямой, так, как мы заканчиваем процесс творения розочки? Ну, вот наша розочка, собственно. Здесь мы как бы должны ее чуть-чуть уменьшить, чтобы она не была такая большая. Вот так, и раз, и раз, и раз. И сейчас мы будем, грубо говоря, пальцами просто. Ну, не пальцами, а даже пистолетом можно работать. Потому что не всегда пальцы выдержат все испытания. И, соответственно, мы ее прикрепляем вот здесь вот, получается. Нужно чуть придавить, чтобы она была зафиксировалась хорошо. Ну, в данном случае, если же, грубо говоря, что-то сделать не так, то клеевой пистолет чем хорош, то если подуть на него феном, даже если что-то приклеилось, вы можете отклеить и сделать заново. То есть это не то, что там навсегда. Это такие факторы, которые, ну, наши фишки. За секрет, дякуємо. Да, потому что фен, ну, это наше все. Дуже дякуємо вам. Давайте... И еще залишився ось цей в нас бантик. Бантик, это вот как, ну, как вариант еще. Да, собственно, мы уже заканчиваем. Перо кукушки, которое, конечно же, надо использовать. Соответственно, мы можем и с этой стороны, или с этой стороны его запустить сейчас сюда. И, в общем-то,
І все, красота буде. А скажіть чесно, підглядаєте от закордонні, можливо, роботи чи ще у когось? Конечно, вдохновляюсь. Це називається вдохновляюсь. Так, да, ну, потому что, как бы там ни было, да, то в любом случае хочется вот насмотреться, и все равно получится своя интерпретация. Это всегда так получается, потому что есть какой-то уже собственный опыт, какие-то знания, собственно, и цветовые предпочтения, я бы так сказала. Є така цікава картинка, я її вже дуже давно бачила і запам'ятала на все життя. Це коли один такі три кола, один на інший находить, чужий Чужа ідея. І те місце, де вони сходяться всі в одному місці, своя ідея. Так. Ось так воно і відбувається, так, насправді. Так, в будь-якому процесі, я тому, скажу, в будь-якому мистецтві воно запозичене. Да. А, все? Так, да, я думаю, почти все. Куля, зозуля, троянда, підвісочка, все. Ну, такую красоту мы сделали. Эти шары я дарю непосредственно вам для ваших благотворительных целей. Дякую. Наша благодійна мета полягає в тому, що ми розмістимо цю кульку на сторінці нашій у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері. І буде оголошено аукціон, де кожен з вас зможе її придбати, а гроші, які будуть отримані. І потім ці гроші підуть у благодійний фонд. І, звісно ж, ми розкажемо, як вони будуть витрачені. Дуже вам дякуємо, бажаємо натхнення, усього вам найкращого, нових яскравих робіт. З наступаючим новим роком. Так, з наступаючим новим роком. На цьому з вами прощаємося і сподіваємося, що гарний настрій буде з вами весь день, тому що ми намагалися сьогодні його створити разом з каналом «Київська Русь». Так, і не забувайте дарувати одне одному щирі посмішки, обійми і позитивні емоції. І нехай кожен день буде святом щирості, любові та добра. Побачимось! До зустрічі!